процес децентралізації ми поговоримо і з гостем нашої студії. Це Гордій Білов, заступник Очаківського міського голови з питань виконавчих органів ради. Доброго вечора, пане Гордій. Доброго вечора. Я знаю, що про об'єднання в Очакові говорять давно. І в цій студії ви вже певний час тому звітували про певні процеси. Тож, в якій стадії вони зараз? Про що йдеться сьогодні в Очакові? Ну, в самому місті Очакові та в Очаківському районі ми ще з літа. Міський голова Сергій Миколаївич Бучков ініціював розпорядженням проведення громадських обговорень стосовно об'єднання громадян. Громадські обговорення тривали близько місяця, потім ще їх продовжували. Кінець кінцем дійшли до згоди надати згоду на об'єднання в єдину громаду з центром в місті Очакові. Відповідні документи були оформлені протоколами обговорень, ми передали на сесію. Сесія також дійшла до згоди перейти до наступного кроку про об'єднання та уповноважити міського голову, провести переговори вже в спільній робочій групі. Але про що йшлося? Один район, одна громада. Один район, одна громада. Але ми після проведення обговорень розіслали відповідно до положення та порядку всім селищним та сільським радам пропозиції про об'єднання. І вони нам відповіли тим, що вони не згодні об'єднуватись. І відповіли тим, що ми, власне, самі, ми знаємо, є Коцурубська громада, є Чорноморська громада. Вони нам відповіли, що ми не згодні, ми вже будемо об'єднуватись самі. Вони провели в грудні вибори, об'єднались в дві громади, Чорноморську об'єднану громаду та Коцурубську. І залишилось в необ'єднанні лише три селищних ради – це Покровка, Кімбурська коса, Кам'янка та Козирка. Ну, вони не межують з містом Очакова, тому вони об'єктами можуть бути, якщо буде за умов загального об'єднання. І, власне, зараз, так як ми, наша стратегія, ми дивимося не лише на сьогодні, але й ще й на завтра, то ми зараз, міський голова, знов ініціював об'єднання вже за умов нових юридичних осіб, тобто Чорноморської та Коцурубської об'єднаної громади вже нема тих об'єктів об'єднання перспективних. І ми зараз знов будемо проводити обговорення стосовно об'єднання в єдину громаду з центром у місті Очакові. Відповідне розпорядження міський голова підписав минулого тижня. І 24 числа в міській газеті вийшло відповідне повідомлення. Ми маємо місяць на збір даних та пропозиції щодо об'єднання, і 24 квітня цей термін буде закінчено, та ми перейдемо до обговорень. Тобто всю процедуру ми знов ініціювали ще один раз. За умов тих, що є два нових об'єднання. Це Чорноморська громада та Коцурубська. От. І зараз будемо чекати, що скажуть люди, що скажуть нові громади, що скажуть городяни міста Очакова. Ми не боїмося цього об'єднання. Наша мета, вона одна – це об'єднити всіх з центру в місті Очакові. Ну, добре, якщо один раз вже відмовились від об'єднання громади певні, так, які аргументи ви плануєте знайти, аби це об'єднання все ж таки відбулось? Знаєте, ну, я не можу говорити за ці громади, але обставини такі. Місто Очаків, все є. Вся структура управління громадою фактично створена. Зараз всім громадам треба буде створювати знов свої, по новій, всю структуру. Навіщо, на нашу думку, це робити, якщо вже все є? І в будь-якому випадку політика держави – то є загальне об'єднання громади. І ми, дивлячись на цю загальнодержавну стратегію, маємо так, за мету спрацювати, як, знаєте, щоб бути в крок з державою. Щоб не настав той момент, коли держава запитає у всіх громад, а що ж, до чого ви дійшли?
Ми надаємо згоду, ми зараз ініціюємо ще раз, що скажуть люди сьогодні, бо люди вже бачать, як здійснюють діяльність ці громади свої, які в них проблеми, які в них власні перспективи. Тому почекаємо цей місяць, ми зберемо пропозиції, знов-таки проведемо обговорення. За згодою людей ми продовжимо цей крок і далі. Не буде згоди, ну, ми за людей зараз, сьогодні відповідати не можемо. Ну, добре, а наскільки я знаю, перспективний план було змінено, і Кабмін підтримав вже ці зміни? Все правильно. Він, враховуючи Куцрубську громаду. Так, да, він був змінений, але він так, як був змінений, якщо буде згода людей, він буде змінений. Ще раз, від головне це що? Це люди. Як скажуть, а так вже Кабміни буде змінювати. Якщо буде загальна згода, хіба це не є аргументом чи прецедентом внести зміни ще раз? Здебільшого, я що хочу сказати, от про всі ті проблеми, які знов виникли у цих громадах, скажімо, безліч структурних підрозділів району, бібліотеки, колективи, вони всі зараз, ми беремо їх на баланс міста. Багато, скажімо, так би мовити, закладів районного значення, вони всі доходять зараз до міста Очакова, і ми рішенням сесії даємо згоду та приймаємо їх до себе. Власне, по замовчуванню процес об'єднання в нас, так, він продовжується без цього добре, об'єднання. Пане Гордій, у мене останнє запитання, коротко. Так чи ні? Якщо знов відмовлять громади, чи полишити ви спроби їх об'єднати? Ну, якщо буде відмова, в нас вже не буде ніяких поводів чи прецедентів зробити це об'єднання. Але це буде вже сьогодні свідома відмова або не відмова. Сьогодні і зараз ми це говорити ми не можемо. Ми не знаємо, що скажуть люди. Ну що ж, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую вам. Ну, вам удачі. Дякую вам також. На все добре.